До кінця вересня планується завершити встановлення віконних металопакетів у спальному корпусі школи-інтернату номер 1. Тепер в 11 спальнях 4-го поверху замінено вікна і наразі тривають роботи по облаштуванню відкосів. Такий актуальний в умовах економії енергоносіїв захід став можливим завдяки коштам міського та районного бюджетів. Ми дуже вдячні міському голові, ми дуже вдячні начальнику управління освіти, начальнику відділу освіти за те, що в такий нелегкий для нашої країни час, коли всі сили мобілізовані на захист нашої батьківщини, наше керівництво знайшло змогу виділити кошти для того, щоб діти, які прийдуть 1 вересня до нашого закладу, були забезпечені тим, що будуть знаходитися в теплих приміщеннях. З 1 вересня у школі-інтернаті номер 1 навчатимуться 252 учні. І про те, аби вони навчалися та відпочивали у відремонтованих приміщеннях, подбали і підприємства-шефи. Горгаз з нами співпрацює та цех коксохімічного виробництва «АрселорМітал». Вони допомогли нам, і ми разом доклали зусиль і зробили ремонт нашого медичного блоку, замінили линолеум, повністю обновили обладнання і раді будемо зустріти наших дітей в оновленому медичному блоці. Також силами працівників був зроблений поточний ремонт косметичний навчального корпусу, спального корпусу. І на сьогодні ми готові сказати, що наші діти прийдуть в світлі затишні кімнати, і учбові, і спальні кімнати, і ми вже з нетерпінням чекаємо на них.